Погода майже один в один з 25 листопада 2013 року, але зараз все набагато спокійніше. Красна площа і сквер імені Попудренка майже порожні. Розганяти тут нікого, і про бурхливий 13-й рік нагадують лише ці фото. Представлені знімки не прив'язані ні до часу, ні до місця. Організатори акції просто відібрали сотню яскравих і символічних, на їх думку, кадрів. Листопад, грудень, січень – це дуже показове і символічне, на мій погляд, фото. Такі протистояння між громадськістю і правоохоронними органами. Багато із мережі було взято фотографій, не тільки так. Тут якби колекція. Так. Ці фотографії ми робили там, фотографії – це професійні фото. Ці фотографії ми також надаємо історичному музею для виставлення у їхній залі. Подивитися фото прийшли наші активісти Євромайдану. Сергій Соломаха був учасником загального підйому українців